Дія третя. На площі Верони знову відбулося зіткнення між представниками родин Монтекі і Каполеті. Його призвідником став анебіж сіньори Каполеті Тібальт. Він намагався втягнути в конфлікт і Ромео, але той уперто ухилявся. Тоді Тібальт вступив у двобі з Меркуціо. Юний Монтекі спробував розборонити їх, але з під його руки Тібальт завдав смертельного удару своєму супротивнику. Вражений смертю друга, мимовільним винуватцем якої він став, Ромео кинувся в бій, що завершився загибелю Тібальта. Збентежений герой утік з площі, де вже почали скупчуватися городяни. Прибув на місце зіткнення і князь Ескал. Розпитавши очевидців про подробиці події, він засудив ромео до вигнання з верони. Невдовзі про загибель тібальта і покарання коханого дізналася Джульєта. Сцена друга кімната в домі Каполетті. Джульєта. Чого ж я плачу? Слово я почула, страшніше ще за нагло смерть тібальта. Воно мене убило, і я хотіла б забути це зловісне слово. Ах, воно гнітить мені так тяжко пам'ять, як душу грішника гнітить провина. Тібальт помер, Ромео йти в вигнання. І це вигнання, слово, це вигнання, убило враз тібальтів десять тисяч. Тібаль та смерть вже й так доволі горя. Нехай би вже на цьому і кінець, коли ж біда сама ходить не любить і тягне низку інших за собою. Ото чому ж я після слів отих, що вмер ті відразу не почула, що вмер мій батько, мати чи обоє. Це горе виплакати я могла б, що вмер ті сказати і додати. Ромео і ти вигнання, словом цим убито всіх відразу: батька й матір, Тібальта і Ромео, і Джульєту. Всі, всі загинули відразу, всі, Ромео і ти вигнання, меж немає ні міри, ні кінця в оцих словах. В них тільки смерть, безкрая смерть і жах. Дізнавшись про те, що його вигнано з Верони, Ромео вдався в розпач. Думка про розлуку з жульєтою здавалася юнакові нестерпною. Він вирішив укоротити собі віку, але на заваді став брат Лоренцо. Перед від'їздом з Верони, Ромео, ризикуючи життям, Попрощався із Жюльєтою. Тим часом над закоханими нависла нова загроза. Спостерігши скорботу Джульєти, батько вирішив негайно одружити її з Парісом. Весілля мало відбутися за три дні. Дівчина рішуче відмовилася, але розгніваний сіньорка Каполеті наполягав на своєму. Джульєта кинулася за порадою до брата Лоренцо. Щиро бажаючи допомогти, чернець запропонував їй несподіваний план дій.